У суботу зранку на металургійному підприємстві «Інтерпайпсталь» людно. Десятки місцевих мешканців зібрались на відкрите тренування перед унікальною для Дніпропетровська спортивною подією «Інтерпайп Дніпро Халф-марафон». Вони планують пробігти 2 кілометри на території заводу. Для цього спочатку реєструються. А потім активно розминаються, готують м'язи до спортивних рекордів. Людям не заважає навіть дощ та прохолодна погода. Після 15-хвилинної підготовки близько сотні учасників стартують. Завдання учасників тренування – подолати дистанцію у 2 кілометри. Також є можливість побувати на своєрідній екскурсії та побачити арт-об'єкти заводу. Наприклад, славетне сонце «Інтерпайпу». Напівмарафон – популярне в світі масштабне спортивне дійство. Його вже декілька разів влаштовували в Києві. Цього року напівмарафон вперше зустрічатимуть в трьох регіонах країни. Серед них – Дніпропетровськ. 22 травня центр міста перетвориться на велику бігову доріжку. Зареєстровані учасники зможуть спробувати свої сили на дистанціях 2, 5, 10 та 21 кілометр. Також будуть і дитячі забіги на 100, 500 і 1000 метрів. Мы бежали навстречу ветру, размахивая наши крылья. Дочь, сын бежал на руках у меня. Одна большая семья и команда «Інтерпайп» – одна команда большая. Наступної неділі організатори напівмарафону «Інтерпайп Дніпро Халф-марафон» очікують тисячі учасників. Реєстрація триває до 21 травня на сайті «Дніпро Халф-марафон». Біговий рух активно підтримала дружина чинного мера Дніпропетровська Марина Філатова. Для сильних бігунів це поставити, можливо, рекорд, можливо, побідити. Для когось це особистий рекорд, для когось це просто преодоління себе. Культура масового бігу, вона дуже суттєво виросте, тому що саме мероприятие стимулирует людей заниматься спортом. Они создают людям цели. Здоровый образ жизни!